Всім доброго дня. Сьогодні хочу протестувати різні термоінтерфейси для відводу тепла від діодів, транзисторів до радіатора. Є декілька варіантів у мене. Значить, буду тестувати кераміку. Є кераміка товщиною 1,2 мм і 0,6. Дві силіконові прокладки товщиною 0,3 мм, здається. Так, ці дві силіконові термопрокладки 0,3 мм. Це два різних виробника, тому дані можуть трошки відрізнятися. Є одна термопрокладка від інвертора PowerMer. Вона така, бачите, якби можна сказати, що силіконова, але не зовсім. Більше якби до салофанки схоже щось таке. Трошки є, якби гумова наче, але не зовсім силіконова. Оці термопрокладки, вони більше якби схожі до гумових, ніж оця. Є ще термопрокладки із слюди, слюда 0,1 мм. Я вирізав прокладку по розміру діода, буду використовувати досить тоненький матеріал. Багато використовують слюдяні прокладки. Є 0,2 мм слюда, не знаю, але не дуже мені подобається рифленість оця. Слюду буду на термопасту встановлювати. Ці прокладки без термопасти, цю силіконову також без термопасти, а кераміку на термопасту. Протестуємо три види термопасти: Arctic MX4, KPT-19 і KPT-8. Arctic MX4 – це більш комп'ютерна термопаста. В неї хоч і заявлена висока напруга на пробій, але у високовольтних ІГБТ-транзисторах, наприклад, такий транзистор встановлювати через термоінтерфейс, не бажано використовувати таку пасту. І оця паста KPT-19 також, здається, містить частки металу, тому може бути електропровідна. А KPT-8 можна використовувати. Значить, по схемі тестування я буду використовувати діод, подаю на нього напругу з блоку живлення. На діоді падає близько 1 вольт, здається, десь 12 Вт буде виділятися тепла. Перекручую до радіатора поперемінно різні термоінтерфейси і перевіряю температуру. Значить, тут термодатчик один встановив на радіаторі і буду заміряти безпосередньо біля кристала діода. Беру термопару від кліщів і міряю температуру в цьому отворі. В ідеалі різниця температур між радіатором і діодом має бути мінімальною. І це буде свідчити про найкращий тепловідвід від діода до радіатора. Кожен термоінтерфейс буду тестувати півгодини. За цей час радіатор буде нагріватись близько до 60 градусів. І діод вже буде мати більшу температуру, ніж радіатор. І от будемо порівнювати цю різницю в температурах. Імітую такий режим роботи інверторів, у яких використовуються невеликі радіатори, і вони мають велику температуру, фактично, завжди. І в цих умовах, якщо на радіаторі, наприклад, 60-70 градусів, то на транзисторі може бути 80 і 100 градусів. Ще залежить від того, наскільки транзистор буде віддавати багато тепла. В даному випадку це не дуже велике якби тепло, 12 Вт. Але все одно, нам основна задача, я хочу порівняти просто різні інтерфейси в однакових умовах. І мені цього достатньо, буде видно різницю в температурах. Падіння напруги на діоді 1,2 Вольта. З лабораторного блоку живлення виходить 1,5 Вольта, плюс падіння на клемах, на дротах, і виходить до діода фактично 1,2 Вольта. 1,2 Вольта на 10 Ампер, приблизно 12 Вт розсіюється тепла на діоді. Термопрокладка із слюди 0,2 мм і термопаста KPT-8. Температура 78 на діоді і 55 на радіаторі. Так, значить, перші силіконові прокладки 75 і 55. 75 на діоді і 55 градусів на радіаторі. Ці силіконові термопрокладки сірі, вони встановлюються зазвичай без термопасти. Але от зараз спробував на термопасту KPT-8 встановити, і температури такі 72 градуси і 55,4. Це силіконова термопрокладка зараз під номером 2. Сіра силіконова друга, 72 градуси на діоді і 56 майже на радіаторі. Силіконова прокладка із інвертора PowerMer. 66 на діоді і 57 майже на радіаторі. Так, слюда 0,1 мм і термопаста KPT-8. Температура діод 66 і радіатор 58 градусів. Кераміка 1,2 мм, термопаста KPT-8.
64 на діоді і 58 на радіаторі. Так, це зараз показники по кераміки 0,6 мм і термопаста КПТ-19. 64 градуси і 58,8. 64 діод, 58,8 радіатор. Діод без термопасти, без термопрокладок, 64 градуси, 59 радіатор. Кераміка 0,6 мм і термопаста КПТ-8. 62 градуси на діоді і 57,2 на радіаторі. Так, кераміка і термопаста Arctic MX4, 63 градуси діоди і 59 радіатор. Пройшло 30 хвилин, на діоді 63 градуси, радіатор 63 градуси перепад по температурі лише. Це зараз він на пасті КПТ-8. Гарний результат. Завершив тестування термоінтерфейсів, результати в таблиці. Значить, стосовно вимірювань, у мене не дуже точні вимірювання вийшли, тому що температуру діода я міряв кліщами, і там точність до градусів, немає 10 градусів навіть після коми. Але нічого, ми можемо порівняти, тому що, в принципі, по таблиці видно наглядно різницю між різними термоінтерфейсами. Значить, діод плюс КПТ-8 термопаста, без термоінтерфейса, просто на термопасту. Найкращі показники 3,2 градуси, різниця між температурою діода і температурою радіатора. Кераміка 0,6 мм плюс термопаста Arctic MX4, 4 градуси відмінність температур. Кераміка 0,6 мм плюс термопаста КПТ-8, 4,8 градусів. Невелика різниця між цими двома термопастами. І, в принципі, між встановленням просто на радіатор також невелика різниця. Без нічого встановив, діод лише на радіатор без ніякої термопасти. 5 градусів була різниця в температурах. Кераміка плюс КПТ-19, термопаста 5,2. Тобто, в принципі, по термопастам майже схожі показники. Arctic найкраще дали показники, 4 градуси лише відмінність, але в цілому і КПТ-8 гарні показники також. Значить, далі бачимо кераміка 1,2 мм, плюс КПТ-8, 6 градусів дельта. Слюда 0,1 мм, плюс КПТ-8, також непогані показники, 8 градусів. Силіконова павемер, ця термопрокладка, 9,1 градус. Ну, так, непогано, в принципі, порівняно з силіконовими, далі зараз подивимось. Значить, силіконова сіра 0,3 мм, дві термопрокладки і різниця 16,2, 16,6, це із термопастою, ну, 16,2 градуси. А силіконова сіра ще одна, 20 градусів. От ці силіконки дуже, ну, якби погані показники, тому для транзисторів, які сильно навантажені, не варто їх використовувати. Слюда 0,2 мм плюс КПТ-8, 23 градуси. Ну, це взагалі, оця 0,2 мм слюда. Точно не варіант. В принципі, як я й думав, для мене от непоганий показник – це кераміка 0,6 плюс КПТ-8, або якась схожа термопаста, яка має достатню стійкість до пробою. Ось такі транзистори плюс кераміка 0,6 мм. І по розміру транзистора вона перекриває досить непогано. І, ну, я вже, в принципі, не один раз використовую таке поєднання. Нормально. Якщо у вас рідні термопрокладки такого плану залишились цілі, то можна їх використовувати повторно. Але от у мене часто вони відриваються із шматками. Тут, в принципі, ще більш-менш, але от видно, тут невеличке пошкодження. І в тих місцях можуть бути пробої, тому обережно, особливо для високовольтних транзисторів. Для низьковольтних там ще не так критично, якщо транзистори на спільному радіаторі. Ось, наприклад, хочу показати на інвертері. Вона, ця термопрокладка така досить ніжна. Ну, це я зацепив трошки і пошкодив. А так, транзистори інколи прикипають і відриваються із шматками термопрокладки. Ну, тут просто якісь пошкодження, тому будьте дуже обережні, якщо використовуєте стару термопрокладку. Бо тут я, в принципі, точно буду використовувати керамічні 0,6 мм прокладки, або 1,2, можливо. А стосовно низьковольтних транзисторів, ці всі транзистори в мене встановлені на спільному радіаторі, також через термопрокладку. Деяких інверторів просто радіатор поділений на частини і можна не ізолювати від корпусу. Я вважаю, то такий, якби, кращий варіант, ніж використовувати от спільний радіатор із термопрокладками. Але в цьому варіанті є проблема з тим, що керамічні прокладки, які мають от стандартний розмір, не пам'ятаю, яка там ширина,
то ці термопрокладки кераміку не можна встановити. Якщо їх так один біля одного встановити, вони просто сюди не помістяться. Їхня ширина завелика. Я пробував там підпилювати цю кераміку, дуже складно піддається обробці. Тому або використаю цю термопрокладку, тут в принципі напруга менша, тому менша вірогідність пробою, навіть якщо прокладка має якісь пошкодження. Або пошукати такого плану термоінтерфейсу ці прокладки силіконового формату. Тому загалом ця кераміка мені сподобалась. Є вони, бачите, різні якби і по розмірам, по ширині ці прокладки. Можна підібрати. Є вони без отворів. Можна, наприклад, кріпити транзистор через якусь додаткову скобу до радіатора. Бо через ці отвори також існують випадки можливості пробою. А ці силіконові термопрокладки виходить взагалі можна використовувати лише для не сильно навантажених елементів. Бо дуже погано відводять тепло, як ми бачили, різниця там 16-20 градусів, то дуже-дуже велика різниця по температурам. Пишіть в коментарях, хто який використовує термопрокладки, чи лишає старі у інверторах, чи замінює на цю ж кераміку. Для мене, в принципі, кераміка от на високовольтні транзистори взагалі, вважаю, класний варіант. На низьковольтні також, але якщо поміщаються між транзисторами, є достатня відстань. Тому дякую всім за перегляд і гарного дня!